Доброї години, час погоди на 9 каналі. З вами Юлія Бублик. 5 листопада у Дніпрі буде хмарним, але без опадів. Надвечір вулиці вкриє туманна завіса. На термометрах протягом четверга від 4 морозу до 0 градусів. Південно-західний вітер у місті розженеться до 9 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься у межах норми, а вологість повітря буде високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Тим часом мінлива хмарність і за високий тиск атмосфери чекають на Марганець та Нікополь. Температури у цій частині області коливатимуться від мінус 3 до плюс 1 градусу. Вітер з південного заходу тут сягатиме 9 метрів на секунду. Опадів чи туману синоптики не прогнозують. На заході області вечірній туман буде лише у жовтих водах. Там, а ще в Кривому Розі, перша половина четверга – сонячна і мінливо-хмарна. Друга буде похмурою. Атмосферний тиск у цих містах комфортний, пориви вітру 8-метрові, а температурні показники низькі – від 5 морозу до 0 за Цельсієм. Тим часом мінус 6-0 обіцяють у Кам'янському, мінус 3 плюс 1 в Новомосковську і Павлограді. Тут на півночі Дніпропетровщини прогнозують тумани у другій половині дня і найсильніші вітри. Їхня сила – 9-10 метрів на секунду. Засвітла височина буде захмареною і протягом всієї доби тиск атмосфери триматиметься дуже високих значень. Вологість повітря також по всій області підвищена. На цьому все. Нехай мої прогнози не справдяться. І нам всім у четвер засяє сонечко. Бадьорого вам настрою, друзі. Побачимось, як завжди, на 9 каналі.